Олександра Першачок писати і читати навчилася ще до школи. Через карантин предмети вчить з матір'ю. Ніяких відео не мають. Мені подобається більше в школі займатися, а по відеоурокам я не пробувала ніколи. І ще поки що у нас немає відеоуроків. Мати дівчини розповідає, на початку карантину в закладі освіти видали необхідні підручники та порадили займатися самостійно. Про дистанційне навчання в місті ніхто і не чув. Ні школа, ні відділ образування нічого не сообщив, що ми переходимо в удалену форму навчання. Я не знаю, є ли платформа чи ні, але на самом деле було б цілесообразно зараз займатися удалено, щоб ми не відставали від програми. А це вчителька початкових класів Ірина Бурдун запевняє, задоволенням би проводила відеоуроки. Програми для таких занять є, та замість цього педагогів змушують йти у відпустку або залишають готувати навчальні плани. Нам було сказано, що ми можемо взяти або відпустку на 2/3, або на тарифну. За те, що працювати дистанційно, нам було сказано, що у нас немає цих ресурсів, що платформа платна і ми не маємо це впроваджувати. Якщо з дітьми вдома не займатися, в знаннях будуть значні прогалини, занепокоєні педагоги. Карантин буде 3 тижні, а може і більше навіть. Дитина все те, що ми давали, тому що ми навчали, може все забути за ці 3 тижні. Це насправді великий такий термін. А попереду ЗНО, державна атестація та контрольні, тож вчителі думають, як самим налаштувати зв'язок із учнями. Для того, щоб проводити заняття в скайпі, потрібна версія преміум. Вона коштує наразі 300 гривень. Я готова, наприклад, з вчителями скинутися та придбати цю версію, щоб ми по черзі проводили такі уроки. Думати доводиться в холоді, бо опалення на час карантину в закладах освіти вимкнули. Температура в коридорі на 2-му поверсі 12 градусів. В кабінеті поки що тримається 15. Тим часом у профільному відділі пояснюють, чому не запровадили дистанційне навчання. Мовляв, у комп'ютерному класі неможливо проводити уроки відразу з кількох дисциплін. Ноутбуки є не в усіх кабінетах, та й Wi-Fi подекуди лише мрія. У нас не створені умови для того, щоб вчитель прийшов на роботу, да, і вийшов в онлайн режим, і до нього приєдналися всі учні класу. У селищах на околицях дійсно може не бути інтернету, проте в обласному департаменті освіти дуже здивовані рішенням скасувати дистанційне навчання в усьому місті. Зараз я просто з'ясую, тому що місто Дружківка, воно і має і інтернет-зв'язок гарний, ось, і має і техніку, і має і вчителів, має все для того, щоб проводити ці дії. Нині маленька Олександра, як і всі її однокласники, вчиться дома самостійно, пише під диктовку, читає та повторює правила складання чисел. Все, що пам'ятають батьки зі свого першого класу. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».